Веб-портал, онлайн-послуги, електронний підпис, електронна справа тощо – все це інструменти роботи пенсійного фонду в онлайн-режимі. Проте для більшості закарпатських пенсіонерів – незрозумілі речі. Я так ходив, письмо звертався. Вже маєте свій електронний кабінет? Ні, не мали. Так, я читала в газеті. Онлайн чуємо. Онлайн. Чи вам би це цікаво розібратися, щоб користуватися? Ніє потреби. Я все не розумію тому. Нам зручно, ми вже опробували цю систему. От, дуже добре. Електронний кабінет мені робив банк мій. От, і після цього я просто вношу всі платежі, які я маю заплатити. От, розрахунки счета та й все. Ні, електронного підпису немає. Веб-портал електронних послуг пенсійного фонду запрацював ще минулого року. Це дало можливість обслуговувати клієнтів дистанційно. А під час карантину у зв'язку з епідемією коронавірусу онлайн-режим роботи відділень став особливо актуальним, адже послугу можна отримати, не виходячи з дому. Якщо користувач має кваліфікований електронний підпис або банківську карточку, то він може отримати дуже багато інформації. Зайшовши на портал пенсійного фонду, можна отримати онлайн будь-яку довідку, яку необхідно для користувача. Тобто це є довідка ОК-5, ОК-7, довідка про трудовий і страховий стаж. Людина буде бачити в особистому кабінеті вся інформація, яка накопичена про нього в реєстрі застрахованих осіб. Весь стаж, починаючи з 2000 року. Для призначення лікарняних листків, для призначення допомоги в органах соціального захисту населення, а також при працевлаштуванні. Крім того, ще через онлайн-послуги людина має право подати заявку на призначення пенсії, на перерахунок пенсії, записатися на особистий прийом або подати звернення, скаргу, пропозицію будь-яку отримати. Нещодавно додали ще одну онлайн-послугу – автопризначення пенсій. При настанні пенсійного віку людина заповнює анкету на автопризначення, вводить свої дані і прикріпляє скан копії документів. Поки працюють у тестовому режимі, до прикладу, вже прийнято заяви від 5 закарпатців. З 1 липня, тобто це завтрашнього дня, ми вже автоматичним режимом, або як ми називаємо, автопризначення. Без приходу, будемо так кажемо, пенсіонера до пенсійного фонду приймає таке документ для призначення пенсії. Перевіряємо. На протязі певного часу ми відправляємо на електронну пошту повідомлення, чи ваша пенсія призначена, чи вам відмовлено, чи вам потрібно щось донести. І тоді фактично так же само там анкета, де ми заповняємо на пенсійне посвідчення, для того, щоб навіть пенсіонер до пенсійного фонду не приходив, а подавав його в автоматичному режимі. Аби зайти на портал пенсійного фонду і скористатися онлайн-сервісами, треба мати комп'ютер або смартфон, доступ до інтернету та електронний цифровий підпис. Зараз він називається кваліфікований електронний підпис. Безкоштовно самі підписи можна отримати як у органах Державної фіскальної служби, так і якщо він є клієнтом Приватбанку, онлайн можна отримати знову ж таки цей кваліфікований електронний підпис оформити. Крім цього, є можливість зайти на веб-портал по банківській карточці. Зараз є угоди вже з пенсійним фондом 19 банків. Тобто, якщо він має карточку, наприклад, Ощадбанка, Приватбанка, Ідеябанка або іншого, там є перелік на порталі 19 банків, він може зайти на портал, не маючи електронного цифрового підпису, але весь цей набір послуг він може отримати через банківську карточку. Можна війти на веб-портал пенсійного фонду за допомогою логіна пароля, але для цього потрібно звернутися до відділень на місцях і вже за допомогою наших спеціалістів отримати цей логін і пароль. Ну, пароль уже самі, логін і пароль. Однак, за допомогою кваліфікованого електронного підпису у вас буде більш розширений спектр послуг, які ви зможете отримати від Пенсійного фонду України. Зараз працюють над оцифруванням трудових книжок та пенсійних справ. Галина Маслякевич каже, технічне забезпечення усіх 14 підрозділів пенсійного фонду в Закарпатті на високому рівні. Парк комп'ютерної техніки оновлюється постійно, так як іде постійне оновлення програмного забезпечення, яке вимагає також відповідної техніки, то наразі вся техніка у нас відповідає цим
вимогам. Оновлено не тільки комп'ютерна техніка, оновлено і ксерокси, сканера, що дає, прискорює моменти обслуговування громадян. На сьогодні діє трирівнева система захисту, і вся інформація передається до центрального сховища, тобто ніякі віруси не можуть атакувати нашу систему. Це є захищена система, і персональні дані, відповідно, немає ніякого витоку персональних даних з органів Пенсійного фонду. При впровадженні змін працівники Пенсійного фонду проходять онлайн-навчання. Варто звернути увагу, що під час карантину змінився графік роботи відділень Пенсійного фонду. Відповідно до постанови Комітету міністрів, Пенсійний фонд переведений на робочий час з 10 години до 19 години. Крім того, визначено губернатором, комісії, яка в нас в області працює, час прийому, або, скажімо, рекомендовано прийом пенсіонерів з 11 до 13 години. З розмежуванням, скажімо, людей на старше покоління і тому потім. Тому я дуже прошу пенсіонерів, не скупчуйтеся у нас біля Пенсійного фонду. Прийом дотримуйтеся, з 11 до 13 години буде приймати пенсіонера. Решта по довідках так далі після 13 години, після 14. Працівники Пенсійного фонду закликають краян, враховуючи карантинні заходи, переходити на онлайн-режим. Це дозволить пришвидшити надання послуг, не виходячи з дому, уникнути черг у відділеннях і вбереже здоров'я.